30-річну Юлю сьогодні виписують. Разом з родиною потрапила до лікарні з отруєнням грибами. Лікувалася в токсикотерапевтичному відділенні 5 днів. Дуже багато змінили лісів, міст, грибів було дуже мало, тому збирали ті, які нам подобались. І зробили помилку, зібрали не ті гриби, які можна було їсти. Грибів було мало, може декілька, там, ну, 6 штук. Ну, приїхали додому і їх приготували і з'їли усією родиною. На ранок вже було дуже погане самопідчуття у мене, далі ще одного родича, а потім у всіх інших теж з'явилися розлад шлунку, запаморочення. І ми зразу ж приїхали в БСМП за допомогою. За перебігом лікування спостерігала лікарка Світлана Маркова. З'їли немного, їх було 5 чоловік, вони з'їли немножко цих грибів. З'їли трохи, їх було 5 чоловік. Вони з'їли трошки цих грибів. Там були і білі нормальні гриби, і підозрілі гриби. О 9 вечора поїли. З 4 ранку почалася клініка. У когось раніше, у когось трохи пізніше. З 4 до 10 години. Але люди звернулися вчасно, відразу, як тільки почалася клініка. Вони надійшли, були проведені всі заходи, ті, які припускали найважчий результат. Тому що краще зробити заздалегідь профілактику цього вітального результату, ніж втратити людей. Лікарка розповіла, як необхідно діяти у разі отруєння. Говорить, вживання деяких грибів може привести до летальних наслідків. Важливо пам'ятати, що якщо ви знаходитесь вдома і вживали в їжу гриби, і виникає розлад, нудота, блювота, обов'язково потрібно викликати або швидку допомогу, або звернутися відразу до якоїсь найближчої установи. Не чекаючи приїзду швидкої, потрібно прибрати те, що ви з'їли, тобто промити елементарно шлунок. Чим краще ви позбудетеся від того, що ви з'їли, тим ефективніше надалі буде медична допомога, і все буде благополучно. 30-річний Андрій Ткаченко – грибник вже 5 років. Виїжджаємо до Матвіївського лісу на пошуки їстівних. Протягом години чоловік не знаходить жодного. На жаль, сьогодні грибів немає по різним причинам, але сьогодні у цій частині лісу ми грибів не знайшли їстівних, але знайшли дуже гарні і на перший погляд, може, їстівні, але я би такі гриби не використовував. Вони, може, і гарні, і комусь будуть здаватися як їстівні, але я не використовував би ці гриби. Розповів, як розрізняє їстівні гриби від отруйних. Я знаю, що їстівні гриби, вони мають завжди шляпку і ніжку. Неїстівні можуть бути просто круглі чи якесь забарвлення незвичайне. Якщо дуже яскраве, то це вже перший для мене признак, що це неїстівні гриби. Під шляпкою у них можуть бути пластинчата основа чи губчата. Якщо губчата, то це в 95 випадках це їстівний гриб. Якщо пластинчата, серед них теж є їстівні, але я такі не збираю і не використовую зовсім. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.